Это Николас Карма, я цікавлюся, скільки коштує ваш лук. Кепка гривень 400, я не знаю. А ви звідки? Я з Запорожжя, але в Києві живу. А, в Києві живете? Да. Якщо можете, я вас дуже прошу, україномовний контент. Спробуйте просто українською, добре? Так, да, добре. Впала зі второго етажа, ви що не... О, Боже, бачите, Боже. Мені все падає. Все, ховайте ті окуляри. Так, кидайте його туди, все. Шубка, це зараз 6 тисяч. Кугі, десь 6-7 тисяч, таке щось. Костюм, десь 1000-3, мабуть. Який це бренд? Український якийсь бренд, сумка це подарунок, 1020 може. 20 тисяч. Ну, там з копійками. Найдорожче в мене стояли зуби, ви розумієте? Зуби коштували. Зараз вам скажу, 3-4 тисячі я віддала за, лише просто за 12 і 12 зубів. Це були вініри, так? Вініри на цирконії. Я захожу за відіння, там в нічні, не в нічні, в бари, мені щось кажуть, я кажу, два дні назад мені перебило на день народження, я замазала синяк, вклеїла зуби собі на суперклею, воно повипадало. Це такий був капець. Серйозно? Так, да, і все, я сказала, що нічого не буду. А присмак? Та присмак, а що, ми терпіла. Запивала? Ну, запивала, а потім ще раз впала. Боже, мені хочеться сказати відосі, я вас хочу обійняти. Господи.